Маска – необхідний засіб захисту у період поширення вірусних інфекцій в Україні під час карантину. Справжній бум на них у аптеках не знайти. Багато людей скуповує маски пачками. Однак, чи знаємо ми, як ними правильно користуватися і як довго можна їх носити? В період карантину, який запроваджений майже у всьому світі, попит на медичні матеріали значно зріс. Зокрема, на маски. В українських аптеках знайти будь-яку з них, чи то марливу, чи то звичайно одноразово, практично неможливо, бо їх немає. Однак, попри це, їх є кілька видів. Перша і саме проста – це чотирьохшарова марлєва маска. Точно такі ж є масочки у нас, тільки одноразові, які є на гумках. Вони зручніші, чим такі от одноразові на зав'язочках. І є масочка, яка більше використовується все-таки в медицині. Це для того, щоб закривалися ще при прийомі лікаря, ще і очі. Респіратор чи то звичайна марлева – перша дорожча, бо в ній є фільтр. У марлеві ж зручніше і дихати легше. У разі дефіциту масок в аптеках марлеву можна зробити самому вдома. Цю маску можна багаторазову марлеву випрати. Але обов'язкова умова в гарячій воді із миючим засобом. Випрасувати і знову вдягнути. І носити. Лікарі розповідають, що знімати та одягати маску потрібно правильно. Багаторазові потрібно після використання прати у гарячій воді з миючим засобом та прасувати. Треба запам'ятати не дуже багато правил. Обов'язково перед вдяганням маски ми миємо руки. Обов'язково. Якщо вдома навіть немає антисептика, ми миємо руки з милом. І потім одягаємо масочку. Масочку одягаємо до обличчя, що таку багаторазову, що таку одноразову, так, щоб вона прилягала щільно до обличчя. Слідуючи правило, яке треба запам'ятати, не торкатися руками зовнішньої сторони маски. Якщо так сталося, тоді ми руки обробляємо або антисептиком, або миємо руки з милом. Скільки ми носимо маску? Маску носимо або до зволоження, тоді міняємо її, якщо відчуваємо, що маска волога, або через 2 години міняємо. Сама маска від вірусу не захищає, однак обезпечить інших людей, якщо ви хворі. Також це захист для вашого обличчя. Менше дотиків до носа і рота зменшує ризик зараження. Коли ви в масці, тим паче. Ми бачимо вже, чесно кажучи, дуже багато людей, наших винахідників, які вже збирають одноразові маски на смітниках. Тому, щоб цього не сталося, після того, як зняли масочку, поріжте її краще або заверніть просто в такий от листочок. І щоб її не було видно. Як ми знімаємо маску? Обов'язково миємо руки і беремо так, щоб не торкалися тої поверхні зовнішньої, яка була в контакті. Отак от беремо, складаємо. І точно так же ж. Якщо це одноразове, замотуємо. І тоді можна в смітник. Наразі на Волинь доставили уже більше 200 тисяч масок для медпрацівників. Частина з них буде у продажі в аптеках. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.